фігурами. Волга, Москвич, Опель, Форд та Мерседес. І всі не старше 88-го року випуску. Ретроавтомобілі вишукувалися на оглядовому майданчику біля шару, аби здійснити пробіг вулицями Дніпра. Організатор – музей машини часу. Окрім власників рідкісних авто, запросили гостей міста. Про маршрут та емоції Даниїл Ніколаєнко розповість. На зустріч весні після зимових морозів, супереч усьому, дорогами Дніпра прокотився автопробіг за фігурами. Запрошували всіх. Головна умова участі – машина мала бути не молодша за 35 років. Тут зібралися люди, які після зимньої спячки все-таки хочуть прогуляти свій автомобіль, тому що це автомобіль не для постійного передвіження, а любимець сім'ї у кожного. Кожен щось за зиму в нього додав оригінального, може щось підкрасив, змінив. Прогуляти свою красуню вулицями Дніпра та порадувати око містян та гостей вирішили власники 8 ретроавтомобілів. Усі ці машини з багатою історією. Найстарший з 4 колесних учасників – Mercedes-Benz 1936 року. Ну, цю машину купили в своє час в Москві. Вона була в НКВД. В дуже печальному стані. Курятники, як звичайно, там, або кури, або кролики, в ті часи. І машина відновлена. Зараз вона приймала в зйомках фільму перший український блокбастер «Червоний». Прогулятися весняним Дніпром на ретроавтомобілях запросили вимушених гостей міста. Мета – більше познайомити з доброзичливими дніпрянами та з історією нашого міста. Зустрічі пробіги є соціальна задача, тобто ми пригласили деяких біженців, яким ми предоставимо місця в наших машинах. Долучився до ретропробігу й незвичайний переселенець – мопед «Стелла», який волонтери музею вивезли з Донецької області ще у 2015 році. Цей мопед викуповувався у Донецькій області, він був, на жаль, в плачевному стані, двигун розібраний був, поршень ми купляли через Європу. 2 місяці, до речі, коли капітал, один поршень загубився на пошті. Сталося. І з такими боями відновили цей мотор. Ну, фактично, він був, виходить так, що врятований від 22-го року в подальшому. Бо в тій місцевості, де ми його купляли, наскільки я бачив карти, були активні бойові дії. Очолив колону «Опель». Ретроавто рушили по заздалегідь прокладеному маршруту через Амурські та Нові мости. З переправ відкривалась чудова панорама на Дніпро – і річку, і місто. Кінцева точка автопробігу – музей машини часу. Нам дуже сподобалася поїздка містом. Подивилися, переїхали міст. Ну, подорож містом, подивилися на архітектуру міста, приїхали до музею, дивимося зараз експонати. Та на цьому пригоди не завершилися. На гостей та шоферів у музеї чекав квест «Полювання на запорожець». Учасники мали знайти всіх запорожців у приміщенні. Це могли бути як і справжні машини, так і фотографії. Переможців чекали цікаві призи. Найспритнішим виявився власник того самого легендарного червоного Мерседесу. Було складно, організатори дуже постарались їх спрятати. Ну, как-то где-то пытался включить логику, где бы я бы спрятал, ну вот нашел. Хотя было очень непросто, особенно последние несколько, это было тяжело. І смачним фіналом ретро-автопробігу став пікнік на території музею. Для учасників заходу просто небо розпалили мангал та готували апетитні ковбаски та сосиски. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».